бассейн дуже класний, глибокий і прикольний, він вмів мене такої. Такі емоції у дітей викликають заняття у сенсорній кімнаті. Завдяки приладам, які розташовані, психолог та логопед допомагають маленьким відвідувачам стимулювати психологічний, інтелектуальний та емоційний розвиток. Басейн взагалі він більш відіграє таку релаксуючу роль для діток, які мають розлади тривожного типу, невротичні розлади, більш релаксуючі, більш такі, як ігрова методика. Для дітей також встановили інтерактивну дошку. На ній можна використовувати програми для корекції індивідуальних вад. Деякі для діагностики та корекції розладів аутичного спектру. І багато є також ігор для корекції уваги, ну і також мовленнєвих вад. Сенсорна кімната працює на базі Хмельницького обласного медичного центру психічного здоров'я. За понад півроку її відвідали більше 200 дітей віком від 3 до 16 років. Сюди можуть звертатися діти з психомоторними розладами, з аутичним спектром, діти, які нервові, тривожні чи гіперактивні, і батькам потрібна якась допомога, вони тут отримують розрядку, реабілітацію, і вони краще розвиваються допомогою тих приладів, які є в цій кімнаті. Спочатку повномасштабного вторгнення ми зіткнулися з такою проблемою, що до нас почали звертатися великій кількості дітей, батьки з дітьми, які не могли впоратися з оцим стресом постійним, в якому ми зараз всі перебуваємо, зокрема, страждають ці діти. Крім того, до нас почали звертатися батьки з дітьми внутрішньопереміщеними, тобто це діти, які пережили окупацію, пережили активні бойові дії, і тому ми звернулися до швейцарських благодійників, які нам допомогли облаштувати, допомогли закупити обладнання, зокрема сенсорну підлогу, як аналогів в нас в місті такої немає, для безкоштовного використання. В загальному це було близько 7 тисяч євро. Кімната безкоштовна та працює щоденно. Для кожного пацієнта розробляють індивідуальну програму. Заняття в середньому триває годину. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський, новини міста.